А як тобі Лачин? А хто це? У мене самого дуже горить, коли от якась паскуда краде мільйони. Ну це тупо йти в 24, в 25 ставати депутатом. Треба далі працювати, поки у нас хлопці та дівчата знаходяться у пеклі. Немає уявного супер-пупер наступу завтра, послезавтра, через 10 днів. Наступ триває щодня. Ти мажор, людина, син мами, судді, і взагалі в тебе вже проторені дорожки були до того самого гуру і таке інше. Молодець, правда, це круто. На операції на все збираєш гроші і даєш ти? Це такий рівень допомоги, піклування про військових, який потрібен у всіх підрозділах. Але запросити тебе на побачення з директором? Немає сенсу. Це теж боляче. Так не повинно бути з людьми. Якщо ти не можеш себе забезпечити, не берись за волонтерство. Ти тестостероновий комок. Як ти без стосунків? Це я вже чув. Вітаю всіх. Я Маша Єфросиніна, і сьогодні екзамен «Нова реальність» за участю гостя досить, я думаю, що неочікуваного для вас, для моєї аудиторії і для нього самого, мені так теж здається. Тому що допоки він вимовив лише три слова «Привіт, все добре, ок». Це Ігор Лаченков або Лачен. До речі, мені ніхто не зміг сказати Лачен чи Лачен, правильно? Лачен. Лачен. Так. Як би ти сам себе зараз протитрував? Ну, ми напишемо блогер, волонтер, громадський діяч, автор відомого телеграм-каналу. Що ще я могла забути? Я думаю, що не блогер, я скоріш інфлюенсер. Бо я не веду блог якийсь, я лідер думок. Так. А чомусь ваше покоління людей, яке сформовано вже соціальними мережами, взагалі інтернетом, реагують достатньо гостро на слово «блогер». Що в цьому? Я сама просто, розумієш, не в курсі, що воно вкладає. Я не люблю, коли мене називають блогерка. Але ось ви маєте вже чітку позицію. Ну, не знаю. Ну, просто до мене воно не відповідає дійсності. Я не блогер просто-напросто, тому що не веду ніяких блогів, ніколи не вів. У мене діяльність трішки інша. І мені самому іноді важко сказати, хто саме я, але інфлюенс більше вже підходить по смислу. Продюсерка цього каналу зв'язувалася з тобою і запрошувала на інтерв'ю. Якщо я не помиляюся, влітку або на початку осені ти відмовив. А чому? Просто не хотів ходити на інтерв'ю тоді. Але іноді в мене є настрій на це, а іноді немає. Такий, сьогодні хочу, завтра не хочу. Буває таке. Все залежить від настрою. Тобто сьогодні ти погодився, тому що в тебе є настрій? Ну, не тільки сьогодні, вже якийсь час. Я бачу, що ти з'являєшся зараз в інтернеті, в YouTube-проєктах дуже часто. Тобто ти побував гостем вже достатньо всіх дзвінких проєктів. Там від Реміни, Львів на джипі, Дурнєва навіть сходив в їжу. Тобто ти сходив на всі достатньо резонансні проєкти. Це теж був настрій, чи це була вже якесь прийняте рішення щодо медійності? Важко тобі? Мені здається, що трохи так. Тобто ти робиш над собою якесь певне зусилля. Мені чомусь здається, що ти б не хотів давати інтерв'ю, але ти так зосереджено зараз став це робити, що в мене єдине питання – це вже якийсь сформований план медійності? Ні, просто подобається. То тобі некомфортно, що тобі подобається? Ну, некомфортно, тому що тут світло, люди, камери, і воно некомфортно. А сам формат інтерв'ю мені комфортний. Слухай, ну ми вже обрали таке затишне місце. До речі, це Парк Хол. Дякую йому. Дуже прекрасний привід привітати і поподякувати. Бачиш, тут взагалі немає людей, тут тиша. Ну, операторів я позбавитися не можу, але я зроблю так, принаймні намагатимусь зробити так, щоб ти забув про цих всіх людей, і ми змогли нарешті познайомити широкий загал з твоєю особистістю, тому що я не люблю пафос сильно,
Але коли я десь серед купи матеріалу, що я обробила про тебе, я прочитала, що ти феномен цієї війни, я подумала, блін, і не посперечаєшся. Але ж дуже закритий феномен, тому будемо розбиратись. Давай почнемо трохи з бліца, бо ми побачилися вперше, одразу перейшли на ти, погано одне одного знаємо, тобто взагалі не знаємо. Почнемо. Продовжу фразу. Я перевіряю новини кожного... Ранку. О котрій? Зараз о 8 десь. А було як? О 5, як всі нормальні люди? По-різному. По-різному, дуже по-різному. Іноді не закінчився час. Ну, там мог до ночі сидіти і як прокинусь вже одразу в новинах. І скільки в тебе займає ранішня перевірка новин? Залежить від дня. Іноді просто буває мала новина, і там може це 20 хвилин бути. Але ти там 20 хвилин перевірив, там пішов, там поснідав, і вже якісь новини з'явились. Тому, а бувають дні, коли ти зранку заходиш, і там просто мільйон матеріалу, все треба перевірити, переварити. Це завжди новини, які ти читаєш чи слухаєш, в якому форматі? Ні, читаю. Телеграм-канали? Телеграм-канали, веб-сайти. Які? Та різні, від там Укрнет, Українська правда, Рейтерс, Блумберг, Твіттер ще. Продовжи фразу. До війни я не думав, що... Що в мене буде мільйон підписників. Круто. Да, я тебе розумію. А мріяв? Не знаю. Ну, мріяв про 100 тисяч. Це дуже класне відчуття, скажи. Це офігезно. Ти пам'ятаєш, скільки за одну добу на тебе максимально підписалося людей? Та, мабуть, в перші дні повномасштабної війни там десь 100 плюс. Та тоді нічого не розумів. Тоді так було все незрозуміло, що якось і не звертав уваги на це. Це вже зараз якось вже ти розумієш. Тоді було, чесно, не до цього було. Були підписники добре, там був повністю у процесі інформаційної війни, так скажемо. А коли мільйон перетнуло, яке було відчуття? Коли мільйон перетнуло, був обстріл Києва, я такий, блін, не той день, коли хочеться мільйони, ну, тупо взагалі не було ніяких відчуття. Я там запостив, ура, мільйон, круто, дякую. Але дні, коли якісь там цифри набувають, не завжди гарні. Продовжуємо. Під час війни, великої війни, мені довелося відмовитись від... російського контенту. Як ти його споживав, в якому вигляді? Музика, кіно? Відео, музика, кіно, твіттер, ну, різні. Був дуже в цьому пов'язаний. Що любив? Та музику, в першу чергу, як багато. Як у кого? Всі, хто був там в топ-чартах. Кіно, зараз серіали ще. Угу. Зараз нічого, від цього нудить. Так, да, погоджуюсь. Звичка набута за цей рік. Звичка набута. Запасатись водою, повербанками і мати якісь запаси завжди, щоб не бігти у магазин при першому обстрілі, як це роблять деякі люди. Ти знаєш, на чому я зараз себе зловила? Що ми посміхаємося. Я взагалі нервово сміюся, а ти теж посміхаєшся. Але ж ми говоримо, ну, дійсно про тупо страшні речі. Це така звичка. Це люди звикають, як ти думаєш, так, до всього? Люди до всього звикають завжди. Останній раз я ржав в голос. Якщо ти взагалі на це спроможний. Спроможні. Та над якимось мемом, можливо, чи тіктоком смішним, не пам'ятаю. Буває. Іноді ловиш такий настрій і можна поржати. А над мемами або жартами над собою я дуже сміялася, коли хтось тобі писав, буде час, спробуй кар'єру в покері. Так. Це було дуже смішно. Або як коли тебе називають сином Буданова. Ну, мені здається, що це дуже... У нас трішки
вік не той, скоріше, якщо порівнювати брати, я не, ну, може, скільки там, 30. Тобі ніхто так і не пояснив, чому тебе називають сином Буданова, чувак? Не по віку, я а по тому, що у вас покерфейс завжди. Я розумію, ну, типу, краще вже брати, я там не знаю, там родичі. Ну, так, зрозуміло, тобто над цим ти не ржав. Про сміятися я зрозуміла. Плакати. Грустні тіктоки якісь такі, які попадають прямо в серце. Наприклад? Ну, завжди похорони якісь військових дуже сильно впливають. А якісь такі історії, якісь чутливі. Наприклад, там, нещодавно там постив за військового, який врятував хлопчика в Бахмуті і став його хрещеним батьком. Так. Ну, така чутлива історія. Ну, не плакав, але так дуже стало якось сумно. Ти моє щастя! Ой! Ну що ти? Радий? Петя, Стасу телефон! Ти молодець. Як тебе зовуть? І після цього ми з ним задружилися, і я дав обіцянку йому, що я, Стасик, я тебе з весіля заберу. Так було, Стасик? Їжджай скоро. Я за тобою заскучив. Я хочу, щоб ти був жив і здоров, і мій любимий хлопець. Відрікаюся ти від себе всякого діла, всіх слухів, всякого служіння, всіх. Я став його хрещеним батьком. І надалі буде тепер в нього як ангел охоронець надалі. Правда, Стас? Все. Ну так, час від часу щось. Ну, звісно, там буває, коли дізнаюсь, що хтось загинув із знайомих. Ну, теж емоції. Але їх все менше і менше і менше. Ти, ну, як ми до цього звикаємо, так і над найжорсткішими речами теж. Тобто сльози сьогодні в тебе може викликати лише горе війни? Так. Мені взагалі здалося, що все, що ти робиш, це певною мірою породження твого неймовірно емоційного, внутрішнього емоційного стану щодо війни. Тобто щось таке прокинулося, я читала в твоїх інтерв'ю, що щось в тобі перемкнулося, коли почалася повномасштабна війна. Вся твоя діяльність ніби отримала заряд від того. Ну, так, я не можу ні про що інше думати, як про війну. Давай спробуємо це показати в хронології твого життя, і щоб зрозуміти, про що йде мова. В 19-му році ти почав як автор спільноти з мемами «Бро скинув мем». Так. Що це була за ініціатива? Чому ти її розпочав? Взагалі, де ти і де меми? Ти людина дуже спокійна і закрита. Що це було таке? Подобається гумор. І подобався тоді дуже сильно. І подобались меми. І тоді мені здавалося, що в мене гарний смак на них. І друзям теж заходили. І вирішив тоді зробити телеграм-канал. Ну і, в принципі, він залетів. І так і розпочалося. Тобто це були меми про різне. Абсолютно. Так. Те, що смішило тебе. Так. Скільки тоді цей канал... Як швидко він став популярним? І чи вів ти його сам? Вів сам, не швидко. Десь за рік він став більш-менш популярним. Скільки там було підписників? Так, десь 150 тисяч. Де ти брав всі ці меми? В інтернеті. Хтось скидував, щось сам робив. І там вже була реклама, тобто це був вже такий телеграм-канал, який наближався до бізнесу. Так, він вже там був бізнесом. Чи купував ти сам рекламу, щоб його пропушити? Звісно. Був період, все, що продавав з рекламою, вкладував далі, щоб продвигати канал. Так працює багато телеграм-каналів на початку. Тобто ти робив те, що тобі подобається, і намагався зробити з цього бізнес? Так. Якусь перспективу в цього ти бачив? Ні. Просто займався, виходило. Я тоді навчався в університеті, тому прикольно було. Багато часу займало? Ні. І ось січень 22-го, це цікаво, 10 січня, мені здається, 22-го року, ти
створюєш канал «Лачин пише». Так. За майже півтора місяці до повномасштабного вторгнення. Чому ти тоді його вирішив створити? Я вів схожий формат в сторіс в інстаграмі, і тоді з'явилися ці перші проблеми, коли почали банити за все, що ти пишеш. І тоді я такий, чи можливо створити телеграм-канал, там закинув аудиторію опитування, вони проголосували так. У мене тоді в інстаграмі вже була якась аудиторія, десь там 1050. І всі одразу перейшли на телеграм, не всі, там ну, багато, mm-hmm. великий відсоток. Там за перший день було щось, чи за перші два, 6 тисяч підписників одразу на каналі. Mm-hmm. І мені було завжди цікаво, я завжди моніторив новини, і щось виставляв постійно в сторіс, тому якось так вийшло. І тоді вже були серйозні чутки, або як потім виявилося, прогнози про те, що наближається велика війна. Ти, коли створював цей канал, ти думав про це, що вони можуть здійснитися? Вірив в це? Так. Часто себе переконував і намагався знайти якийсь сенс, типу, що це нелогічно, тут, ну, як і багато людей. Так. Але внутрішньо відчував, що все йде до, ну, до війни. Але там намагався. Чого? Ну, не знаю, інтуїтивно якось. І якісь були такі певні дії. Зараз, якщо перечитувати всі новини з періоду навіть жовтня по лютий, з 21 по 22, то ти розумієш, що все реально йшло прям очевидно. А я потім ще якось мені попала стаття, там 2020 року російська стаття, що Росія за 6 років збільшила ракетний запас у 10 разів. Угу. Я такий, блін, ну це ж так було очевидно. І бюджет вони дуже сильно збільшували. І військовий бюджет так. постійно збільшувався. Все йшло до війни. Але от як зараз люди хочуть якось думати про інше, так і тоді всі намагались думати про інше. Тобто мета створення каналу, який на сьогоднішній день один з найпопулярніших новостійних каналів, тоді була лише теж цікавість. Так. Сьогодні цей канал – це що? Велика відповідальність. Правда? Чому? Ну, тому що майже немає права на помилку. У нас люди не пробачають тобі помилок. Це теж правда. А взагалі, ну, тому що коли маєш таку велику аудиторію і ти подаєш новини, ти можеш зманіпулювати як тобі завгодно. Поясни. Ти можеш подати будь-яку новину так, як тобі вигідно. Вигідно. Так. Ти можеш, я не знаю, там, зробити політичну інтригу, можеш когось забруднити, можеш створити паніку, можеш навпаки помістити всіх у теплу ванну. І ти знаєш, як це робити вже? Так. Доводилося щось з цього приміняти на своєму каналі? Заспокоювати людей. Ми не займаємося ні маніпуляціями, ні якимось брудом. Ми завжди намагаємося подавати інформацію в тому контексті, якому вона є насправді. Типу, не пропускати через себе, через свої внутрішні там, відчуття. Ми там, як, точніше, я тут вже коментую іноді новини, ну це там моя справа, тому що так і називається канал. Угу. Але все інше, типу, там об'єктивна інформація з першого джерела. Я з тобою повністю погоджуюся, що це насамперед відповідальність. І повністю знаю на своїй шкірі, що таке не пробачають помилок. Але ж у вас і фейки були. Так. І серйозні фейки. По-перше, як вони траплялися? Ну, не знаю, наскільки серйозні. Ну, тобто дезінформація. Ну, слухай, серйозним, ми теж там, наприклад, там всі селебріті, ми всю весну, нам неслося там збори, той збір, а потім виявлялося, що половина могла бути фейкових, або до того, як
ти, власне, і офіційні джерела дуже сильно просили не постити, де який вибух відбувся, або де я щось обстріляли. Ми ж не знали, ну, для всіх війна це вперше. Лише протягом цих всіх моментів і багів ми реально розуміли, що ми таким чином підказуємо, да, окупантам якісь географічні локації. Тобто ми всі вчилися тому в процесі. Власне, класне зауваження, не такі вже й серйозні. А що таке серйозний фейк, а що таке несерйозний фейк в інформаційному просторі? Був би приклад, а так не знаю, як на прикладі. Ну, на ваших прикладах, що вам доводилося там виправляти або вибачатися? У нас були несерйозні. Там, один раз, пам'ятаю, запостили фейк-ілюстрацію журналу Times, це ще там в березні. Але була ще, що Bloomberg там, ілі FP, якесь теж джерело, не пам'ятаю, хтось з... Ну, типу, круте джерело. Так, ну, іноземні ЗМІ постійно можуть щось вкинути, або написати свою власну думку на щось, і у нас її подають як істину. Угу. Ну, ми це намагаємося максимально відфільтровувати, тому що у нас, ну, люди... часто читають тільки заголовок, але там не читають, хто це написав, хто він такий, ну, немає контексту. А іноді. Заголовки – це ж окремий жанр. Вони іноді навіть не відповідають реальності. Як ви перевіряєте? Ми пишемо максимально схожий за сенсом заголовок, щоб не якось… Ну, нам не цікаво громкі заголовки. Ми пишемо, як є. Тому, мабуть, і подобаємося людям, тому що нам не цікаво там… Не знаю, хайп. Ну, в тому сенсі, щоб там на якихось заголовках хайпити. Є ще таке явище у вашого каналу, це з мого оточення, що, типу, Маш, там кажуть, це буде, кажуть, це відбулося, це від... А, ось, дивись, Лачин написав, це вже ніби підтвердження. Дуже часто першоджерелом або першим вісником тієї чи інакшої новини являється саме твій канал. Як вам це вдається? У вас там особливі зв'язки, там вам першим телефонують. Ні, просто перевіряємося. Так, але ж після вас починаються інші офіційні джерела. Це. Просто іноземні СМІ дуже часто наші не перевіряють так швидко, як ми це робимо. Як ви перевіряєте інформацію? Шукаємо першоджерело. Тобто, тут абсолютно природні питання. Ви скільки годин працюєте? Іноді в тебе новини виходять там дуже рано або вночі, і всі прокидаються, а в тебе вже є новини. Ви працюєте вдень, вночі, як так, влаштована робота? У нас немає вихідних, не було жодного, ну, у каналу. Там. Ми втрьох працюємо завжди. От, наприклад, трьох з тобою? Так. Тобто вас троє людей. Так, продовжую. Ну, наприклад, от зараз я даю інтерв'ю, і дві людини займаються. Потім хтось пише, я там пішов туди-туди, і мене не буде 2 години, окей. Там, або завтра ввечері я зайнят, окей. У нас немає такого, що всі троє зайняті, хтось завжди залишається. Оскільки там стоїть твоє ім'я, Лачин пише. Так. Чи повинні ці двоє людей з твоєї команди узгоджувати всю інформацію з тобою? Так. А зараз, коли ти даєш інтерв'ю, як вони її узгоджуватимуть? Ну, вони знають, що я узгоджу. У нас є, типу, що нам цікаво, ми це завжди узгоджуємо там раз в 3 дні. Ну, це відчуваю. Ну, ми на одній волні. Ми так багато вже спілкуємося, так багато проводимо час, що ми вже розуміємо один одного, там не треба щось узгоджувати іноді. Ці люди, які працюють з тобою в команді, ці двоє, це друзі чи це просто професійні журналісти? Друзі. До журналістики вони мають якесь відношення? Ми втрьох не маємо жодного відношення. Якщо відбувається якийсь фейк, або відбудеться якийсь фейк, який сильно зашкодить. Добре, ми не закінчили про серйозні фейки. Серйозний фейк Арістович та коментар про Дніпро. Це так. Серйозний фейк? Так. З його боку?
Так? Так. Ви писали про це? Так. Що ви писали? Посилаючись на нього? Я зробив пост його слів, друге відео прильоту, де був один вибух, і третя реакція росіян, як вони рознесли це, і зібрався докупи і виклав, що Арестович сказав неправду. У вас є план з друзями, з командою, як діяти, боронь Боже, якщо щось подібне трапиться? Що? Вибачатись. Ну, одразу. Не треба ухилятись. Завжди треба казати. Або оправдовуватись, так? Да? Скажи, ну, у нас були фейки. Ми завжди писали, блін, ну тут уточнюємо, тут така інформація, або помилились, або там хтось видалив цю новину. Просто... Як я вже казав, навіть іноземні ЗМІ постійно можуть щось вкинути, навіть там самі авторитетні. Uh-huh. Або наші там посадовці можуть написати щось, а потім відредактувати, uh-huh. або видалити. Ну, коротше, треба завжди казати, як є. Типу, там хтось видалив, відредагував, або там помилились. Нас було. Ми завжди пишемо, як є. Типу, ми не соромимося помилок, тому що, як ти кажеш, всі помиляються. Є у вас вже люди, які на вас образилися? Та, звісно, є. Ми ж не $100. Ну, типу, відомі політики щось писали, погрожували, ні. Казали, видаліть, як ви можете, як ви смієте. Ні. А хто ці люди, з якими ви ворожуєте вже? Ми не ворожуємо ні з ким, крім росіян. Я просто знаю, ну, є хейтери, комусь, ну, ти не подобаєшся. Коли ти там набираєш велику аудиторію, знаєш, що у тебе буде 3% до 10 хейтерів, прямо, який би ти не був. Три, ти щасливий, 3%. З усієї аудиторії у вас лише 3% хейтерів? Ну, це ми так приблизні підрахунки. Ну, по-різному, я ж кажу. Ми просто прям нічого такого не робимо, щоб їх отримати, але все одно... Ну так, вони будуть. Це норма зараз, на жаль, велика норма. Чи сварилися ви з твоїми колегами? Ні. Ти говорив про те, що не виходив з квартири 21 день, так. Коли працював над новинами. Це був початок повномасштабної війни. Так. Ці двоє теж були з тобою? Ці двоє інкогніто? Ні, був один після там... тижня десь. Він там допомагав мені, але повноцінно десь в кінці березня вже почав працювати, може трішки пізніше. Я вже не пам'ятаю. Але от перші дні це більш в соло все було. Отже, канал, який створений для того, щоб продовжувати займатися своєю цікавою, ну, скажімо, цікавим направленням, який ти теж пушив за гроші, ти говорив про це, що він в тебе був там 10-15 тисяч, ти знов його на просування ставив, пушив, тобто ти планував з нього теж зробити бізнес-сторінку. Так. Набирає канал дуже швидко, кілька сотень тисяч. Ціль зробити з нього бізнес-канал досі актуальна? І чи є у вас реклама? Так, є реклама зробити бізнес. Мені здається, вже цей канал щось більше, ніж бізнес. Тому от реклама – це приємний бонус, я так скажу. Це вже не бізнес. Бізнес – це, мабуть, для нас щось буде інше. Скажи, будь ласка, а ось ви все одно, коли берете рекламу, ви думаєте про те, що як на неї зреагує аудиторія? Звісно. І за яких умов ви берете рекламу? Коли вона максимально нативна і підходить по сенсу до нашого каналу. Ми дуже рідко це робили, тому що взагалі у нас є підтримка канала донатами саме окремо. І люди нас дуже підтримують, тому що бачать, що у нас мінімум реклами. Подобається наша робота, тому це дуже іноді врятовує, щоб не робити рекламу. Добре. Опиши свій день сьогодні. Прокинувся, зібрався, поїхав на інтерв'ю. О 8. Ні, не саме сьогоднішній день. Взагалі свій звичайний день. Звичайний під час день. Війни великої.
Прокинувся, почав моніторити, я одразу в телефон, моніториш, дивишся новини, потім збираєшся, йду снідати. І потім вже, як залежить від дню, буває багато різних зустрічей, буває якісь справи різні. Каналу скільки сьогодні ти приділяєш і взагалі своїм медіям? Ми так зосередилися на одному каналі, на каналі. Тебе 4 телеграм-канали. 3 зараз. 3. А це Броскінов мем, Лачин пише і Бавовна. Там, де більш жорсткі, да, відео? На Бавовні, Бавовна зараз це найбільший мілітарі-канал. Там мілітарі-контент онлі. І Інстаграм. Ти закрив сторінку чомусь. Так, мені хтось ботів хоче накрутити. Що? Ботів хтось хоче накрутити. Тобто це коли починають дуже шалено підписуватись? На ну, я заходжу, бачу, що мені підписки якихось там ботів, я такий одразу закриваю канал. Ну це так, я знаю, працює система скарг, щоб зносити канал. На тебе наливають ботів, а потім вони автоматично насилають скарги на кожну твою сторіс. І тоді Інстаграм може тебе видалити. Тому я завжди, коли це бачу, одразу закриваю, чищу їх, всіх баню. Теж купа часу. Ти ну, так, да. Всім цим ти займаєшся сам. Так. Добре, перейдемо до твоїх, до ще однієї, одного напрямку твоєї роботи, яка зробила тебе дуже популярним під час війни. І я думаю, що саме тому тебе називають феноменом, а не через те, що не лише через те, що в тебе канал мільйонник, це збори, які ти робиш, і які дійсно тебе явили світу, тому що одна з причин, чому я попросила тебе прийти на інтерв'ю, це теж мій для мене великий челендж, тому що, ну, скажімо, мені теж цікаво завжди торкатися чогось, що не є, наприклад, дуже характерним для мого каналу. Це коли я була на пожежі у Дурнєва і Дантеса в Польщі, прийшла до них. Ну, ти ж знаєш, таке пожежа мали для Ютуба Льоші. Це був вже другий мій прихід на пожежу. І всі такі на розслабленому, всі ха-ха-хі-хі. І щось в нас є, і заходиться якась така жартівлива перепалка з Дурнєвим, і він закидає це в аудиторію, в них завжди переповнена зала, і щось там, типу, обговорюємо чоловіків, той тобі як, а Лачин, а як тобі Лачин? А я розумію, що твоє ім'я зараз повсюди, і я така в аудиторію, а хто це? Ну, типу, я вирішила пожартувати на свою голову. І вся зала мені, типу, фу! Я думаю, от дура. Нащо я так, все? Ну, смішний жарт, мені подобається. Часи таких жартів і такої бравади від Марійки закінчилися. Бо зала мені показала, що ні-ні-ні, цього хлопця не чіпай. І тому, звичайно, в цей самий момент я подзвонила і сказала, хочу інтерв'ю з Лачиним. І, власне, до чого я це? Звичайно, я знала про тебе. І, звичайно, одразу, коли я мала змогу там, в перші місяці війни зустрітися зі своїм дуже близьким другом Сергієм Притулою, я сказала, що це за хлопець поруч з тобою в інсті? Як йому це вдається? І Сергій розказав мені історію про те, що з'явився такий хлопець ніоткуда. І сказав, а добре, певну частину цього збору я закрию сам. Пішов і закрив цю частину збору, типу, за кілька діб. І він каже, я чесно прифігів, коли він мені сказав, що там вже за мільйони перевалило, і що це за такий хлопака феноменальний, це нам, типу, війна велика підкаже. Давай по порядку. Твій перший великий збір. Як відбувся? Що ти прифігів сам? Раніше Сергія Дмитровича. Ти перший, коли 666 тисяч зібрав. Я тоді прифігів, тому що ми зібрали там менше, ніж за добу. Так. Я там раніше не збирав кошти, там я збирав великі. Я збирав, я купував Mavic для друга, потім ще два. Там це було там
по 70, ще тоді по 75 тисяч було. А коли це було? Перший раз, якщо не помиляюсь, чи березень, чи квітень, от чесно не пам'ятаю вже. Мабуть, квітень. Угу. Ну тоді взагалі все змазано. Так, угу. І один раз травень. А потім щось таке, а давайте 660 тисяч зберемо. І зібрали, менше, ніж за добу, я такий, ого, типу, це багато. Тобто ти просто вкидував на свою аудиторію, не, ну, навіть не представляючи, як тобі це вдасться. Так. Ти припускав, що, наприклад, не збереш? Ну, так. Ну, вийшло, як вийшло. Ну, от, так. Ти кажеш, феноменальна людина. Мені здається, просто у нас люди феноменальні. Це, ну, все, що у нас взагалі відбувається в країні, це феномен всіх людей, не когось одного. Це от спільна робота, яка привела нас от до цього, і мене, тому що не було б людей, не було б всього цього. Тому що, ну, от я от, що мене може теж як це сказати? Розчулити, так. Так, це наші люди, тому що вони прекрасні. Іноді щось там хтось бісить дуже сильно, тому що, ну, це в будь-якому суспільстві. Але таких феноменальних людей немає в жодній країні, тому що, ну, взагалі наша війна – це феномен. Як круто, що ти це кажеш. Як круто. Мені здається, щодня в будь-якому медіа, в новинах, телеграм-каналах, в інстаграм це повинно йти як перманентна стрічка. Тому що, ну, це єдине, що зараз повинно нас тримати, а не ці кляті срачі і таке інше. Згодна, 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 пишемо червоними літерами. Але всі збирають. Ну, дійсно, всі збирають. Виходячи з того, що ти кажеш, люди в нас неймовірні. Не знаю, як твоя стрічка, моя – це завжди збори. Завжди. Тобі, саме тобі вдалося подолати межу в мільйони. Тобто, якщо відкрити на сьогоднішній день, здається, в статтю Forbes, я бачила, Forbes, і подивитися, скільки ти зібрав, це ну, сотні тисяч доларів, мільйони. Щось ти зібрав з Сергієм Притулою, щось з Монобанком, щось зі Стерненком. Тобто ти в якийсь момент став таким ніби, я навіть не знаю, як це сказати, не провідником в великий збір, а нібито його якимось уособленням. Ну, зрозуміло. Тепер, ну, в Сергії я там впевнена, що він теж великі збори робить, а от усіх інших перелічених я от і не знаю, чи зібрали б вони такі суми, якби не ти. Тобто твоя поява поруч з ними є певним знаком або довіри, або якості. Довіри певним чином, тому що люди сьогодні розлучаються з грошима, які дуже важко їм дістаються, які, на які, можливо, вони, ну, будуть жити, допоки війна не скінчиться. І що повинно відбутися з людиною, щоб вона їх віддала незнайомому хлопцю? Ти про це думав? Чому вони так роблять? Думав. Тут багато факторів. Перше, коли ти довіряєш вже якомусь джерелу, ти будеш довіряти фандрейзу, яким він займається. Потім ми завжди намагаємося максимально прозоро показати, куди йдуть гроші. Тому що, ну, я не уявляю, ким потрібно бути, щоб щось взяти з цих коштів взагалі. Для мене, у мене самого дуже горить, коли от останні скандали там корупційні відбуваються. Угу. Під час війни для мене це, ну, щось неймовірне, тому що... Це злочин. Це злочин, ну, в багатьох сенсах. Не тільки в кримінальному кодексі, але якоїсь там етичної честі, я не знаю. Коли я писав, коли ти бачиш, як там хлопці, якась родина збирає там своєму чоловіку, брату, сину, там, на якийсь тепловізор, 70 тисяч, там благають, всюди іщуть, і якась паскуда там краде мільйони, ну, для мене, ну, от як ти живеш з цим, я не уявляю взагалі. Тому, можливо, люди теж це відчувають. Ну, ми намагаємося це показати от саме з цього боку, що
ми відкриті, ми такі ж, як всі нормальні люди, які нетолерантні до корупції, нетолерантні до шахраїв, ну, і до будь-яких таких речей. Я так тішуся це чути, правда. Дякую тобі. Правда, мені теж потрібні ці слова. Знаєш, от всім людям потрібні якісь прості слова і важливі, які всередині завжди болять. Як ти з'явився в офісі Притула Фондейшн? Це завдяки працівнику Дніпровського фонду Богдану. Він по мілітарі напрямку там. Він писав мені в інстаграмі, ми про якийсь Орлан спілкувались, вже не пам'ятаю. Мабуть, я виклав новину, що Орлан знайдений був з французькими чіпами, і мені в директ прилітає фотка його і пише: так це ми його знайшли. Я такий: о, прикольно, і там поспілкувались. Потім ще, а потім він такий: а я в фонді Притули. Я такий: ого, прикольно. А де, типу, знаходитесь? В Дніпрі. Я такий: о. Я кажу: а де? І так виявилося, що дуже поряд зі мною. І ми зустрілися з ним, там познайомились саме з Богданом, потім з Романом Синицним. І ми зібрали на швидки. Угу. Швидкі. Там щось на 6 мільйонів був збор. І потім Богдан мені пише: а Сергій сьогодні там прийде чи завтра прийде до Дніпра, хочеш познайомлю? Давай. Так і познайомилися. А, тобто плану замутити якийсь спільний збір тоді в тебе не було? Ні, я приходжу, він каже, там, познайомилися, такий: є ідея зібрати на БР Актара. Я такий: о, прикольно. Не лякало тобі тебе це? Ну, бо коли ти в публічну сферу, типу, вигукуєш: збираємо на БР Актар, Сергій мені в інтерв'ю навіть зізнавався, що трошки... трошки зжимається одне місце. Ти такий сказав: цей день настав, збираємо на Байрактар, а типу фігак і не зібрав. Не знаю, я тоді був чомусь впевнений, що зберемо точно. Не думав, що так швидко, не уявляв, що за 3 дні це, ну, щось неймовірне. Угу. Ця ідея була в повітрі людей. Це був великий запит людей. Тоді були Байрактари прям дуже необхідні. Потім був запит від Міністерства оборони на Байрактари. І це все поєдналося. Потім там у мене був жарт, коли я там писав у Твіттері, і люди підтримували. І якось це все поєдналося, і ми це зробили за такий короткий строк. Згадай збір, який був найважчим. Black Box. Розкажи. Black Box – це проєкт з «Повернись живим» та головним управлінням розвідки. В чому складність? Що нас попросили, точніше, не попросили, а було, як це сказати, условія, що ми можемо розповісти, що це за збір, тільки після перемоги. Тому що є багато факторів, чому так. Ну, я нещодавно читав, що може бути і раніше, але, мабуть, що ні. Тобто вам треба було сказати, що ми збираємо, не скажемо на що, так званий black box, так. Але ви скидаєте. Так, це збирайте на кота в мішке, це так. Дуже складно. Але знов феноменальна історія, що історія про довіру, що люди навіть так довірились, і ми зібрали 230 мільйонів. Я скажу так, щоб іноді може заспокоїти людей. Я знав всі ризики, і що мені питання буде до, там, не знаю, скільки ще буде війна, і коли буде перемога, що буде постійно це питання. Але це настільки важлива була річ, що я не шкодую і тільки рад, що ми реалізували цей проєкт. А коли? А ми знаємо, що в блекбоксі коли? Коли буде перемога. Ну, коли, але, можливо, раніше, не знаю. Хтось недавно там з «Повернись живим» це казав, що, можливо, там скажуть чуть раніше, але не факт. Скоріше за все, після перемоги це таке не тільки наша, це не наша там, не наш прикол, не наш якийсь там бздик, я не знаю. Це саме для військової безпеки. Чим менше знає ворог, і ти можеш вести його в оману, тим краще.
Тобто те, про що ми знаємо після перемоги, вже використовується завдяки так. вашому збору. Головне управління розвідки. Перший раз ми всі прифігіли, коли ти зібрав мільйони отак швидко. Потім друге, коли з рук Буданова тобі вже вручається нагорода. Що це за нагорода? Що взагалі відбувається? Де ти і де ГУР? Ну, чому? Це за сприяння військовій розвідці. Це така... Нагорода за сприяння військовій розвідці. Да, так, коли ти допомагаєш. Ну, ми допомагали. Ми супутник. Передали розвідці Black Box, проєкт для розвідки. Потім я збирав на дрони ще теж для розвідки, на форму для розвідки. Іноді зараз там може, от нещодавно там ще авто для розвідки, багато чого. А це головне управління розвідки до вас звертається? Чи як це влаштовано? Як, ну, як там... Я до чого? Що... Дійсно, я б дуже хотіла, щоб сьогоднішня розмова показала те, що ми з тобою популяризуємо не збавлення швидкостей, так? Не уповільнення швидкостей по допомозі, бо всі втомлюються, всі, всіх менше грошей, але збори роблять всі. А ГУР, там, наприклад, там, вручає тобі медаль, і це круто, і всі ми пишаємося тобою. Але все одно, ну як сказати, коли ти в публічності починаєш виходити на певні рівні, вже пов'язані не лише з тим, що я в це вірю, я роблю. А коли з тобою поруч вже державні якісь особистості, вже якісь нагороди, вже ти їдеш там, коли отримувати в складі делегації отримувати премію Сахарова, починається типу історії, ага, це не простий мальчик, це якийсь там, угу. Починають всі оцю теорію змови, так. Нікуди ти від цього не подінешся, але ж іноді прикольно це проговорити в інтерв'ю і жити собі далі. Чому саме Лачин на сьогоднішній день є такий відзначений ГУРом, головним управлінням розвідки під час великої повномасштабної війни? Ніфіга собі. Як ви потоваришували? І чи можна про це говорити? Чому вони виділили саме тебе? Просто є багато людей, які не публічні і допомагають. Так. А я публічна людина, тому так і сприймається. Ну, якщо хтось думає, що тільки мене нагороджують, ну це неправда, тому що, ну, якщо ви за мною слідкуєте, ви це побачили, це не означає те, що тільки мене. Угу. Ну, наприклад, дуже багато волонтерів нагородило Міністерство оборони або Залужний. Ну, я нагороджений ГУРом. Ну. Ні, це круто. Я вважаю, що це прояв того, що повинно мотивувати інших людей. Але ми повинні дати відповідь тим, кому підгорає про це. Розумієш? Я розумію. Я бачив зворотню реакцію деяких людей. Звісно, я розумію завжди емоції людей. Тебе, ці нагороди, це визнання, ця близькість до людей, які приймають серйозні рішення, воно мотивує? Чи тобі, типу, дякую, я пішов собі далі жити. Ну, що воно для тебе означає? Звісно, як будь-яку людину мотивую. Звісно, приємно. Але не якийсь там супер-вау-ефект. Насправді, я спілкувався з багатьма людьми, з військовими, і не тільки там, з героями України, там, з різними людьми. Чи ці нагороди дають якийсь вау-ефект? Ні. Чи дають вони якесь там заспокоєння? Можливо, але тимчасове. Багато людей, саме коли, ну, з військові, хочуть нагороду, вона, це такий довгий процес, там, вони про неї думають, а коли отримують, ти такий, прикольно. Тому це як кращий шлях, ніж виконана ціль. Я зараз чомусь подумала, коли в тебе було більше емоцій, коли ти побачив, що в тебе мільйон підписників в Телеграмі, чи коли тобі Буданов дав нагороду?
Ні, зустріти Буданова більше, ніж нагорода. Прикольно. Так. Ну, це ж легендарна вже людина, як і багато зараз людей. Про таких, як Буданов і взагалі всю військову верхівку будуть писати в книжках. Вже пишуть, і ще дуже багато будуть писати. І коли ти розумієш, що ти знаходишся от поряд, там можеш потиснути руку, привітати, навіть там це пару хвилин, але ну, прикольно. Це як зустріти у минулому якусь зараз дуже відому постать, наприклад. Вони нові зірки, правда ж? Такі сьогодення. Так. Вам вдалося поговорити про щось про ці хвилини? Просто привіталися і все. Я хочу поговорити з тобою ще про один аспект твоєї діяльності, твоєї, можливо, особистої допомоги. Ти сам мені зараз це проясниш. Це твоя така адресна, дуже сформована допомога військовим, або їх ще називають вже ветеранами, так? Це люди, які дуже багато воюють, воювали, вже є поранення, і вони, власне, є на сьогоднішній день, уособленням українського воїна, який сам добровольцем вирішив захищати свою країну. Розкажи про це. Ти опікуєшся. В мене є лише їх позивні. Там, хімік, дід Шинобі і таке інше. Ну, я не опікуюся. Це, ну, я товаришую, це не опіка. Але ж ти збираєш для них особисто гроші. Ну, як для друзів, звісно, коли ви товариші, кому ти будеш допомагати. Ну, от, як у всіх, у мене просто родичів немає на фронті. У мене є друзі. Кому я буду перше допомагати, як всі люди? Друзям, там, родичам. І тому допомагаю в першу чергу друзям. І просто опіка – це таке якесь слово. Ну, це допомога просто, дружня. У твого друга діда Шинобі дуже багато поранень. І, тобто, він сам... Так, ну, у нього не поранення, але дуже складне. І реабілітації, дуже-дуже складні реабілітації. Я мала на увазі багато операцій, вибач. Так. І за одного поранення плеча. От на операції на все збираєш гроші і даєш ти? Його операціями піклується патронатна служба Азову, тому що він ветеран Азову. Патронатна служба опікується всіми ветеранами та діючими військовими Азову. Це дуже крута система, насправді я про неї дізнався от тільки зараз, хоча вона там з 15-го року, якщо не помиляюся, або може трішки пізніше. Цей рух взагалі, це такий рівень допомоги, піклування про військових, який потрібен у всіх підрозділах. Тому що я знаю просто про інші, там ну, якось все так собі. А патронатка – це ну, топ. Мабуть, кого б ти не спитала там, з Азову, ким вони займалися, всі тобі скажуть, що це той рівень підтримки, допомоги, реабілітації, який потрібен кожному військовому. А можеш конкретніше про це розказати? В чому вона полягає, ця програма? Вони займаються... Ну, по-перше, що не буває там когось, хто там колись воював, а зараз там він пішов, отримав поранення і все, він не потрібен. Ні, їм теж займаються. Сам, так скажемо, сервіс – це... рівень медичної, так скажемо, не знаю, допомоги, ці клініки, лікарні, ну, це крутий рівень, рівень реабілітації. Там не для галочки це робиться, а це робиться, як, ну, щоб ти був здоровий, щоб ти був, щоб ти мог навіть і повернутися до фронту. От, нещодавно був там і спілкувався з деякими хлопцями, що феномен таких, як Азов і інших, це те, що вони навіть після важких поранень все одно повертаються так, на фронт. Так, я читала про це. І в тому є сенс, що це дуже боєздатний підрозділ, тому що вони, ти не дивишся, там, вони там,
у когось там осколки в ногах, там ще щось, ну якісь різні поранення, все одно вони думають тільки, як повернутися скоріше на фронт. Так, тому... да, я про це знаю. А вони самі тобі пояснювали, чому так? А хто, якщо не вони? Це от головне пояснення. Так кажуть, так? Да. І вони люди честі. Багато хто не може такого зрозуміти, але у них є воїнська честь. Вони мають свою ідею, вони воїни, не тільки просто військовослужбовці, вони воїни. Я ж кажу, ми живемо в час унікальних людей, і таких, як там, взагалі наші військові, саме такі, не тільки Азов, але таких багато військових, немає ніде. Так, тут я теж погоджуюся. Ти потоваришував з ними і називаєш їх своїми близькими друзями під час цієї війни. Так. Що вас зблизило? От, правда, я дивилася, до речі, ти відкрив навіть YouTube-канал і сам сів в інтерв'юерське крісло, що, вибач, але видно, як тобі незручно там. Так. Щоб взяти інтерв'ю в свого друга, діда Шинобі, бо він всім в інтерв'ю відмовляв. І там очевидно, що ти хотів його показати, розкрити, бо ти їм особисто пишаєшся. Так. Тож, ти зробив над собою зверхзусилля. Ну, видно, ну, це і роблю це далі. Мій найкращий інтерв'юер тепер в житті. Це ти. Тільки ти можеш формувати питання з одного слова. Ну, це класно. Молодець, правда, це круто. І видно, що тобі хочеться дуже багато для них зробити. Що тебе зближує з людьми, з якими ви, ну, полярні? Просто полярні. Починаючи від темпераменту, там, і діяльності, і таке інше. Ну, мабуть, перше, що нас цікавить тільки війна. Їх з двох сенсів, як з поля бою, так і в глобальному сенсі. Мене в глобальному сенсі, тому що я не військовий. Але це нас зближує, тому що у нас там всі теми на цьому фоні, і іноді там вже щось інше. Це дуже зближує. І це завжди люди, я ж кажу, мені подобаються люди честі, люди з ідеєю, люди, які не словом, а ділом люблять нашу країну. Батьки твої, як вони сприйняли те, що ти, якщо я не помиляюся, ані дня не працював за своєю освітою, спеціальністю, ти юрист? Так. Я так розумію, що в тебе не було вибору, да? В тебе батьки, мати. Був, я сам обрав. Ти сам обрав, да. Але не працював? Ні. Пішов на магістратуру в Харківський так, вуз. Каразина. Його розбомбили. Так. І таким мені дуже шкода. Це жах. Центр міста повністю в вогні. І що тепер з освітою? Нічого. Тобто в тебе буде незакінчена? Поки. Ні, я думаю над цим, насправді. Ще щось хочеться, але немає взагалі часу. По-перше, я хочу вивчити англійську, більше вивчити українську, вона в мене ще погана. Поки таке більше саморозвиток на такі напрямки. А потім вже, думаю, отримую повну вищу освіту. Якась реакція батьків на такий серйозний а крок в публічність, б не по спеціальності була? Ні. Мене завжди підтримували будь-який мій вибір. Я завжди мог обґрунтовувати свій вибір. І це велика подяка батькам за те, що завжди підтримували, розуміли і там не стримували якось. Сьогодні як ти залежиш від батьків? Ніяк, мабуть, не знаю. Матеріально? Як ти реагуєш на те, що все одно певна частина людей кажуть, що ти мажор, людина, син мами, судді, і взагалі в тебе вже проторені дорожки були?
до того самого гуру і таке інше? Ставлюся як до неосвіченості, нерозуміння людей. Це нормально. Ну, як ти можеш ставитися до цього? Там перший час якось так, типу, було образливо, а зараз розумію. Та це ще квіточки, що там можуть вигадати. Я іноді як почитаю, думаю, камон, ну, люди різні бувають. Людям так легше жити. Якщо їм так легше жити і уявляти, що хтось так робить, хай живуть з цим. Це їх вибір, це життя. Тому що у нас люди постійно чийсь, як це сказати, чийсь успіх сприймають як щось таке, щось, за щось домовились, там, та він, там, син, там, ще хтось. Якщо чесно, там, я можу провести референс там, майже про будь-яких там, супербагатих людей, там, як Ілон Маск, там, Білл Гейтс і ще когось, можна знайти купу статей, де пояснюють, що та, у них просто там теж були багаті батьки. Ну, це теж буває. Тому якщо до них є такі претензії, думаю, так. Я тобі більше скажу, чим більше живу, тим більше розумію, що люди не люблять чужий успіх. Ну, не люблять прогрес інших людей. Ну, я ж кажу, так легше пояснювати свій неуспіх. Так, це правда. Тобто ти норм з цим. Повернемося до твоїх зборів, але вже в контексті заробітків. Тобто ти людина, яка сьогодні має свою невеличку компанію з двох співробітників, чи в тебе вже є більш велика історія? Тобто тобі треба заробляти для себе і для людей, які працюють на телеграм-канал. В благодійності є таке явище, як адміністративний збір. Тобто, згідно законодавства України, від будь-якого благодійного внеску компанія, фонд, громадська організація може залишати на адміністративні розходи до 20%. Далі це вже на совісті самої компанії. Хтось залишає собі 5, хтось 10, 15, хтось 20 забирає. Ти робив от такі величезні збори, які ми сьогодні ретельно проговорили. Чи ти брав відсоток від всіх цих зборів собі на життя? Це, звісно, ні. Та ну це жахливо. Це я прибрав би взагалі цей дозвіл на 20%. Він більше якоїсь негативу залишив. Ну, я обговорював з деякими людьми це питання, і мені пояснили, що саме от там маленькі якісь фонди на цьому і живуть. Наприклад, великі фонди там «Притули» і «Повернись живим», ну, їм взагалі це не потрібно, тому що вони мають постійних спонсорів, які покривають всі ці розходи адміністративні, так скажемо. Але більше шкодять в сенсі, що там хтось щось поговорює, але ну, це покаже час, що такого ніхто не робив саме з великих. За маленькі не буду казати, стільки маленьких з'явилося і були випадки, тому... Так, це зараз, ну, це теж такий, знаєш, похідна часу. Ну, для мене це, ну, якийсь, зараз... я не знаю, крінж. Брати з такого відсоток. Якщо ти не можеш себе забезпечити, не берись за волонтерство. Я знов дуже пишаюся тобою, не можу це стримати. Але не можу не спитати, на що ти тоді живеш, як ти заробляєш? Ну, як вже казав, реклама плюс підтримка саме каналу. У нас є відокремлена. А як це? Що це? Люди присилають донати, підтримують. Там, канал? Канал. Саме канал, так. Да. Так скажемо, редакцію. І при цьому тобі треба знімати квартиру в Києві, жити, їсти, одягатися. Цього вистачає? Люди так сильно одягатися? Підтримують канал? Мені стільки присилають всяких одягу. Одягу, та, що можна вже не одягатися. А, як інфлюенсеру? Yes. І ти робиш, ну, це робиш відмітки? Ні, просто там, ну, мене багато там з мілітарі двіжух присилають щось. Там хтось робить свій мерч, от ми свій зробили. Це вже ваш? Так. І продаєте його? Будемо. Ще скоро вже. Якихось найбільше витрат – це, мабуть, тільки квартира. Все. І це дає тобі збори на підтримку каналу? І реклама. Гроші. У нас реклама ж, ну, я ж кажу, у нас три канали. А в інсті робиш? Скільки ти закрив інсту? Робив. Я не встигла підписатися. Дуже мало. Ну, там пару. Але цього достатньо.
А як ти думаєш далі? Ну, взагалі, давай так, зараз всім з цим важко, але ж ти не можеш не думати про це. Про що саме? Як заробляти на життя? Реклама, проекти, медійність і ну, ця популярність взагалі мені дала багатий нетворкінг, модне слово, що я можу дивитись на дуже багато напрямків. Там з'явилось велике коло людей, які пропонують різні проекти там, від IT там, до якогось бізнесу. Коли ти маєш такий ресурс, як в мене, в сенсі медійності, ти можеш розкрутити будь-який проєкт медійно безкоштовно для, ну, для своєї там команди якоїсь. Тому це дуже врятовує. Тобто тобі готові платити гроші за те, що ти допомагаєш когось розкрутити, якусь компанію проштовхнути? Так. Прикольно. Да. Що у нас там, я ж кажу, є реклама на невеликих каналах, але вона типу постійна майже. Твій YouTube-канал, ти будеш його розвивати? Так, я вже відзняв ще одне інтерв'ю і ще буде скоро. Буду ще одне знімати. Хто ці люди? Військові. Військові. З якою ціллю ти береш ці інтерв'ю? Перші два. От з дідом Шинобі ми показали саме процес повернення до соціуму, як, що треба робити, що не треба робити. Просто які в нас є круті люди, які ну, справжні добровольці. Друге інтерв'ю буде про реабілітацію, про теж подвиг. Я хочу просто показувати, які у нас круті люди. Оце мій сенс. І думаю, що вийде прикольно. Ну, тобі подобається те, що ти робиш? Мені важко, тому що ну, я от не звик до світла, до камер. А що воно тобі? Стоїть два собі грібочка. Що? Світить. Ну, все одно, да. А до речі, це теж гроші. За це тобі теж треба платити, коли ти знімаєш. Так. Це теж все йде з підтримки каналу. І реклама, і те, що реклама. Ти сказав. Мені просто це не багато грошей витрачається, тому що в мене друзі цим займаються. Угу. Мій друг, так скажу, режисер мого каналу YouTube. Він дуже сильно заощаджує кошти, ну якось це все так робить, круто. Щоб максимально ми виходили недорого, але дуже гарно і красиво, за що респект йому. Підписуйтеся, будь ласка, на канал Лачина. Ми посилання залишимо під цим відео. Дякую. Як набіжуть наші дівчата до тебе. В інтерв'ю Олексію Суханову ти сказав таку фразу на питання про небажання мати особисті стосунки. Я зараз пуста і холодна людина. Мене це дійсно вразило. Ну, звичайно, мені мене вразило, як ти співав і танцював під Степана Гігу. Ну, посміхнись, ну, будь ласка. Це було так мило. Він там нічого і не ось, він якось ось так робить. Ану, підставайте. Давайте, давайте. Я просто не люблю. Почекайте зараз. Поїхали! Нормально. Але сильно вразило, коли ти сказав, і мені здалося, що ти був дуже чесним в цей момент, що ти пуста і холодна людина. Як майже в 24 роки. Боже, коли несеться, можна таке відчувати, друже. Так. З чим це пов'язано? Не знаю, з війною, мабуть. В першу чергу, якось життя так швидко змінилось, що в пріоритеті війна, робота, і все відійшло на інший план. І коли у мене день взагалі пов'язаний з постійним спілкуванням, і в першу чергу це військові, сім'я, друзі, і коли ти за цей час от зі всіма спілкуєшся, ти витрачаєш свій ресурс,
це ще я не кажу там про роботу, що тебе немає ресурсу вже на себе, ти емоційно пропускаєшся все через себе, і в тебе вже немає сил на когось іншого, на якусь людину. В чому сенс якихось відношень, як коли у тебе немає емоційних та взагалі там фізичних вже сил на себе? Я не беруся це коментувати чи якось критикувати, тому що це особисто. Але буває так, що стосунки і є підгодовуванням свого ресурсу. Це я вже чув. Від жінок, мабуть, що. Так. Але там ми ж знаємо, як всі стосунки починаються або там продовжуються. Це не завжди там прям все так гладко. А вже не вистачає, не вистачає сил, нервів на щось ще. Тобто правильно я розумію, ти не дуже такий легкий чувак в стосунках просто. Я максимально легкий. Просто я ж кажу... Але сам з собою. Сам з собою. Зараз, не на часі. Якщо, я ж не кажу там, що категорично ні. Я просто не шукаю, мені не цікаво. Але в житті буває так, що ти там... Так, це так. Окей, тоді, буває. Але ж ти сказав фразу, що війна все змінила. Тобто, ти пам'ятаєш себе, зацікавленим кимось, звісно. Закоханим. Так. Можливо, ти навіть був в стосунках до початку Ні. Великої війни. Ні. Що такого змінило? Тобто, яким ти був до того, як щось в тобі змінила війна? Я був менш серйозний, був більш радісний, емоційний, було більше сил. А зараз все змінилося. Якщо пройти ресторанами, молами, кафетеріями міста Київ, дуже багато молодих чоловіків, таких як ти, які донатять, там, можливо, навіть десь тренуються, навчаються, все одно продовжують жити, посміхатися, зустрічатися з дівчатами, пити по вечорах, по п'ятницях коктейлі, займатися спортом і намагатися жити. І взагалі дуже така повістка, яка навіть, артикульована з самими людьми з фронту. Тил, будь ласка, так, продовжуйте жити. Ми хочемо бачити, за що ми воюємо. Тобі із вище сказаного не підходить такий концепт. Я теж живу. Я не жаліюсь. Ні, ніхто не скаже, що ти жалієшся. Щоб не виглядало так, просто підкреслю. Я ж теж живу. Я теж можу піти там... Десь бути там в закладі, в кофейні, в барі, можу піти там до магазину. Я теж живу, як і всі. Просто ж кажу, багато справ, немає сил, немає емоцій, тому так і склалося. А те, що люди так продовжують жити, це нормально, це круто. Буває так, що людина, яка тобі подобається, буває так, що тобі подобається людина в закладі? Ти підійдеш до неї, познайомишся? Ні. Якщо вона підійде познайомитися? Підходить знайомитись. І відходить, так? Не знайомитись підходить, просто там привітати, там сказати дякую. Завжди радий таким людям. Дуже така емоційна підтримка. Але сам ні. Я ж кажу, я не шукаю це, не цікаво це, тому... Твій друг Дурнєв дуже любить побачення з директом в Інстаграм. Тобі пишуть дівчата в Інсті? Так. Відповідаєш? Так. Вибач, ти так з таким обличчям сказав, ти що відповідаєш, більше не пиши мені, чи що? Та ні, по-різному. По-різному. Так. Але запросити тебе, заполучити тебе на побачення з директором? Немає сенсу.
Дівчата, зробила все, що могла, вибачте. Тут от так от все. Просто нема часу. Якщо, ну, мені дуже соромно, у мене на друзів іноді нема часу. Я не бачив деяких друзів рік. І я, якщо знаходжу вільний час, я краще зустрінусь з друзями або з кимось, кому там давно пообіцяв, з новими знайомими. То все одно спілкуюся з дівчатами, ну просто немає там... Я не про це. Зустрічаюсь з кимось. Ну, я веду нормальний образ життя, просто мене не цікавлять стосунки. Стосунки в їх такому традиційному розумінні. Да. Все, зрозуміло, відчепилися. Ти потрапив в список Forbes. Ну, там так. Є такий список, до 30, відомі люди до 30 років. Так. А ти сьогодні, можна сказати, що ну, достатньо... Ти сам сказав, що ти інфлюенсер, в тебе є такий дуже відчутна популярність саме серед тих шарів населення, які там інтелектуальні, які за майбутнє України, яким не все одно, що буде відбуватися, які розділяють твою позицію, слідкують за тобою, допомагають тобі. Тобто ти одразу в свої неповні 24 вийшов на той рівень соціального спілкування, де є впливові люди, спроможні люди, сильні, великі. Але ж ти говориш, що до 30 ти ні ногою в політику. Так. В чому моє питання? Як правило, те, що я перечислила, перелічила вище, і є дуже серйозним і цінним набором для саме політичної кар'єри або для політичної сили, яка хоче уміцнювати свої позиції. Говорячи простою мовою, то дуже привабливий об'єкт для того, щоб стати, щоб тебе зробити частиною своїх так. політичних ну, кроків. Так? Тим паче, що в нас вибори в парламент на носі. Восени, здається. Восени? Може, не думаю, що будуть. А ти кажеш, що типу, до 30 ні-ні. Ну так, мінімум. Але життя так іноді складається, що в 30 можна все або втратити, або взагалі невідомо, що буде в ті 30. Та ще треба клуб 27 пройти. Так, і той клуб, і багато чого треба пройти. Я щодо того резерву, ресурсу, що ти маєш у своїй особі зараз. Так. Зараз вона має цінність. Так. Роблять тобі політичні пропозиції? Ні. Як думаєш, чому? А зараз є сенс. Ну, я ж кажу, не буде виборів, скоріш за все, восени. Я не бачу реальне, ну, можливо, буде якесь чудо, але цього, ну, я думаю, що принесуть. По-друге, всі, ну, можливо, розуміють, що це не до мене. Я вже, блін, публічно це казав, і в приватних розмовах це я дав дуже багато кому... Зрозуміти, що мені це не цікаво. Чому? Тому що я хочу ще, сподіваюся, що у нас буде швидка перемога, звісно, як всі Але люди. Але не віриш, я бачу, так? В тих часових там, відрізках, які вірять люди, не вірю. Але для мене, наприклад, те, що ми вже маємо, це швидко. І сподіваюся, що далі так і буде. Просто я ще зараз, блін, читаю новини, що все йде до Третьої світової там, з Китаєм. Китай хоче там на Тайвань напасти, вже ЦРУ залізно це сказали, і вони пускають ці шари. Я розумію, зараз ми зі своєю війною розберемося, почнеться третя, ну, не дай Бог, почнеться Третя світова. Це якийсь треш. Сподіваюся, що всі диктатори помруть в один день. Я хочу, щоб була швидка перемога і пожити нормальним, молодим життям, без якоїсь політики, без якоїсь великої відповідальності. Ну, мені ж тільки 23. Потім до 20-25. Я ще хочу, там, не знаю, подивитись світ. Хочу відпочивати, робити різні речі. Там, можливо, я там захочу... Не знаю, там відкрити свій бар, або захочу вести там тревел-блог, не знаю.
Я... Просто справа в тому, що ти певною мірою, звичайно, не так, як ти описав, можеш це і зараз робити, але ти обрав бути повністю зосередженим на війні. Чомусь мені здається, що коли все закінчиться, ти не зможеш так виструпнути з цього. Ти вже в цьому, Ігор. Я зможу, тому що зараз я не можу на когось покластись. В чому? В інформаційній навіть війні, так скажу. Але потім, коли буде перемога, перший інформаційний фронт вже не так буде важливий. Почнеться політика, це хай вже самі будуть вирішувати, тому що... Ну тобі не шкода, що вся твоя робота, вся твоя етика мислення, всі твої цілі, вся твоя мораль, все те, що люди, скажімо, старші за тебе, хочуть бачити в цьому поколінні, і люди, яким такі, як ти, дають надію, що ми встигнемо пожити в нормальній, здоровій країні, в момент, коли вони можуть це йти і змінювати, вони кажуть, де йдіть в сраку зі своєю політикою, нехай ці корупціонні щури там розбираються. І я думаю, так що мені тоді? Як мені тоді? Кому вірити? Ну, я не хочу більше, щоб була корупція в нашій країні. Я все для цього роблю. Мій чоловік зараз на фронті. Ми своїм поколінням і своїм віком показуємо вам, що ми готові йти за вами і битися далі. А ви потім кажете, що ну, ніякої політики в сраку не хочу. От як? Це ж теж відповідальність. Так. Тут другий момент після особистих відчуттів і хотєлок, так скажемо. Друге – це, щоб йти в політику, треба бути компетентною людиною. І для мене трішки, я вже там писав про це пост, крінж використовувати тільки свою медійність і впізнаваність для того, щоб якісь отримати політбали, там, кудись пройти. Ні. Треба чітку ціль мати, що ти хочеш саме зробити, досвід і якийсь вже, не знаю, більш такий вік, коли ти можеш в цьому світі і в цьому суспільстві знаходитись. Я абсолютно згодна. Це тупо, і в 24, в 25 ставати депутатом. Мабуть, що я абсолютно в цьому згодна. Абсолютно. Але ж я не почула там, наприклад, в якихось планах та мріях, не знаю, отримати освіту політолога або навчитися тому. Тобто я, виходячи з нашої розмови і виходячи з того, чому ти себе присвячуєш протягом цього року страшного, типу логічно, що ти скажеш, а далі от я хочу, не знаю, поїхати в Стенфорд, в Гарвард, отримати супер-вау знання про політологію і там своєю країною повертатися займатися. Ти кажеш, ні, в мене мрія все, щоб закінчилося і там зайнятися тревел-блогом, що теж класно, я тобі цього бажаю дійсно, тому що бачити людину твоєї зовнішності, твоєї моралі, твого внутрішнього світу і бачити, що вона абсолютно виснажена ментально, ну, психологічно, це теж боляче. Так не повинно бути з людьми. У вас повинні бути свої 23 роки. Ну, це факт. Це ще не, ну, не жахливо. Жахливо, коли хлопці втрачають молодість на війні. От в прямому сенсі. Тому я ніколи не жаліюся. Це дрібниці. От, тупо дрібниці. Коли у нас хлопці втрачають життя, там, стають пораненими, лишаються кінцівок, хтось приходить і не може витримати соціалізацію і закінчує життя самогубством. Оце жахливо. А те, що там хтось, от як я зараз, виснажений, ну, це пройде, це нормально. Багато людей виснажених, багато людей зараз працює на різних, так скажемо, фронтах. А якщо б всі будуть так думати про себе, жалітися, ну, ми далеко не підемо. Треба іноді такий, так, я встав, блін, фігово, трішки там
відпочину, а потім треба далі працювати, поки у нас хлопці та дівчата знаходяться у пеклі. А потім будемо вже відпочивати, скиглити, як ми там, блін, уставали. Я так рада, що є такі люди, як ти. Дякую тобі дуже. Я дуже рада. Ти знаєш, після цієї твоєї промови в мене немає більше питань. Ти правий. Ти абсолютно в усьому правий. В цьому. Нам треба жити і робити все, що ми можемо. Ти це робиш. Намагаюся. Ми робимо. І мабуть, що буде боляче єдине, коли ти зможеш собі сказати, або я собі, що щось не зробила, що могла. Так. А все інше ми точно переживемо. Передавай, будь ласка, вітання всім своїм друзям, хлопцям. І, можливо, якщо там, не знаю, їм щось хочеться, не вистачає, то завжди ми готові, завжди готові допомагати. І іноді я просто не знаю, як себе правильно поводити, що говорити, як до них звертатися. Я просто дійсно не знаю іноді, як свій біль конвертувати в те, щоб морально їх підтримувати. Матеріально знаю, як всі це робимо. А морально не знаю. Що їм хочеться більше за все зараз в моральному плані? Щоб люди пам'ятали, що зараз війна, кожен день, що немає уявного супер-пупер наступу завтра, послезавтра, через 10 днів. Наступ триває щодня. Ми витрачаємо людей. Кожен день у нас є загинувші. Треба пам'ятати за полонених. Треба пам'ятати за людей, які поклали своє життя героїчно, не героїчно, за нашу свободу. Оце потрібно хлопцям. Якщо когось там окремо, завжди можна написати якісь нормальні слова, там не Боже, храні тебе, там ще щось, типу там з Facebook коментарів або з Viber відкриток. Просто чисто по-людськи написати, типу там дякую за все, тримайтесь. Не знаю, от щось таке. Іноді я знаю просто, як військові на деякі повідомлення ставляться, ну там трішки крінж, але там або за віком трішки плутають, кому ще пишуть. Там, можливо, комусь там хтось старший, коли йому там пишуть «Боже, бережи тебе», він там сприймає це око. Типу, а коли там 20-річний хлопець на фронті, йому такий сприймає по-різному. А що хочеться їм? Підтримки і розуміння, за що ми воюємо. А як ми можемо це дати? Це поменше повинно бути в соцмережах нормального мирного життя, що дратує? Ні. Їх це не дратує. От, ну, просто є окремі військові, яким важко. Ну, це треба розуміти, їх буде ще дуже багато. І у них бувають такі дні, коли дратує все. Ну, там, окрім війни. Тому, коли там всі в гарному настрої, нікого нічого там не дратує, нормальне життя людей. Але бувають такі люди, які там трішки переходять грань і починають там викладати тусовки, там, що вони там за кордоном, сторіс за сторіс, кава, там, я не знаю, страва, там щось таке. Ні, це вже трішки таке. Треба якось це міксувати, коли у нас особливо, ну, у нас завжди ж, кажу, наступ, але зараз дуже важко на фронті. І коли ти заходиш у сторіс там до людей і бачиш там якусь одну фігню, я просто уявляю, якби я був на фронті, коли там у мене гинуть побратими, у мене там отримують поранення, коли вас обстрілюють 24/7, ти заходиш в інтернет там ввечері по Старлінку і дивишся там у своїх знайомих якусь хрінь, то, звісно, це тригерить. Ну, це жесть. Взагалі треба рухатися, згоден там з деякими людьми, які кажуть, що треба робити культ військового.
тільки такий грамотний культ, не перебільшувати з цим. І треба інформаційно постійно тримати себе у, хотів сказати, не темпі, а в стані. У стані, да, що війна триває постійно, кожен день, кожного часу, кожну хвилину. І що я можу зробити для пришвидшення перемоги, правильно? Так, я це постійно намагаюся заказати, що не питайте, коли буде перемога, питайте, що я можу зробити, щоб вона була швидше. Що всі глядачі, які зараз з нами, можуть зробити, щоб ця перемога була швидше? Залежить від людини. Якщо вона має там роботу і має гроші, вона може донатити. Якщо вона не має такої нагоди, у неї там їй важко, вона там вона може витратити час там піти там в інформаційний фронт, допомагати. ІПСО у нас на слабкому рівні, але воно є і іноді дуже успішно. Там одна людина може стати дуже гарним ІПСО розповсюджувачем. Так. Тобто, ну, обрати інформаційний фронт. Вона може стати, там, якщо в неї час, там, обрати якийсь шлях, відвести щось на фронт. Якщо... Бо часто буває, коли шукають водіїв. Не завжди є люди, які можуть туди поїхати. А якщо людина там не має нагоди допомогти, але може поїхати і не боїться, вона може це зробити. Вона може піти там сітки плісти. Можна обирати будь-що, навіть якщо у тебе немає грошей, якщо у тебе немає часу, немає там, ти там, у тебе діти, все, або і ти платиш податки, це теж вже гуд. Якщо ти гарна людина, яка не скоює злочини, не займається якоюсь там грязю, це вже теж ок. Я, ну, це моя особиста думка. Ми все робимо, щоб перемогти, щоб жити в гарній країні. І для цього треба і тут бути людиною нормальною, не тільки перемогти тих нелюдей. Ми залишимо абсолютно всі посилання на ресурси Лачина, включаючи його телеграм-канал, канал для підтримки, канал зборів, дякую, посилання. Все, що ви можете зробити, ви почули. Я під... абсолютно погоджуюсь з кожним словом. І дуже дякую, що в нас є такі люди, така молодь. Дякую, що ти прийшов, прийняв це запрошення. І дякую, працюємо далі. Дуже тобі дякую, Ігор. Дякую.